Ось такий кабанчик. Уху! Перша рибка. Так, напевно, в мене клюнув другий тузик. Тому воно таке будемо ловити. Як воно почне рухатись, то треба буде тягнути. Слухай, прикольний такий. Гарний, так. Тікає, тікає. Тікає. Так, дуплет. Всім доброго ранку. Сьогодні я на озері Баунті. Приїхав сюди вперше. Буду рибалити. Давненько ми не виїжджали на такі сесії зранку до вечора. Але часу не дуже вистачає, тому сьогодні тільки один день тут. Можливо, до мене потім підійде Славік. Трошки щось познімає, покидає, подивиться, як я ловлю. Тому я розкладаюся, а як буду ловити, розповім далі. Палатку я вже поставив. Трохи розклав свій табір, плюс-мінус. За хвилин десь 20. І зараз буду починати рибалку. В двох словах, чого я сюди приїхав і взагалі яка в мене ціль. Я тут на одну добу, точніше навіть не на добу, а на один світловий день. Через два тижні в мене починаються змагання Робінзон на Кричавичах. І там треба буде ловити на безбородні гачки. Це буде вперше, тому я вирішив приїхати сюди на озеро Баунті і потестувати взагалі ловлю карпа на безбородні гачки, бо ніколи такого досвіду не мав. Зараз я покажу, як я буду ловити, на що саме. Тому не перемикайтеся, дивіться далі. І ще одне дуже важливе. В цьому відео буде, як завжди, розіграш. Ми розіграємо класний приз. Це стік-мікс пелець і кілька баночок насадок. Для того, щоб прийняти участь в розіграші, вам треба підписатися на канал і поставити будь-який коментар до цього відео. Тоді ви приймаєте участь і маєте можливість виграти свій приз. Тому я біжу, закидаюся перший раз і чекаю першу покльовку. Так, година 7:40. Йду закидатися перший раз. Поки що кидаю будь-куди. Нічого я не збираюся годувати на початку. Можливо, потім підгодую. Спочатку кидаю. Подивлюся, який буде відклик, що буде казати риба. А після того, можливо, щось і підгодую. А може і ні, подивлюся. Так, перша вудка полетіла. Так, і беру другу вудку. І теж зараз її закину. Чесно кажучи, навіть не видно, куди кидати, бо всюди туман. Не видно навіть протилежного берега. Так, де впало, там впало. Так, поки рибка ще вирішую, чи її клювати, чи ні. Поки я її тут чекаю, то скажу, на що я ловлю. Тут в мене є такий бокс зі стіками. От, так цей бокс виглядає. Тут просто стіки, а тут вже заготовлені стіки з насадками. Багато їх не заготовлюю відразу, тому що насадки будуть трошки підсихати. Тому там кілька, якщо почнеться дуже темпова ловля. А так стільки тримаю тут. Насадка в мене бітурбо 10 з оранжевим кольором догори. І поки що я працюю з двома гачками. Покажу, які в мене гачки. Тут нав'язані заготовки кренки 8, а тут мікси 6. Обидва гачки безбороді. Повідковий матеріал Корде Супер Натурал. Оця така темно-зелена. І в мене була така ще яскраво-коричнева. Презентацію я пробую ось таку. Гачок лежить на буці, а насадка при... Хоча ні, на буці. Обидва гачка лягають на бік, а насадка припіднімається вгору. Так, от яка вода, я не перевіряв. Якої вона температури? Ну, вода менше 10 градусів. Вода ще дуже холодна.
десь 8-9 градусів. Так, а що наш стік? Буде розчинятися скільки часу? Стік починає працювати трошки більше, ніж за хвилину. Не ідеально, але в принципі нормально. Не дуже мені подобається ідея просто сидіти і чекати, щоб мені клюне риба без корму. Не так в мене багато часу, щоб розраховувати на це. Тому я починаю щось робити з кормом. Чесно кажучи, я не дуже готовий дати правильний корм, який потрібен по такій погоді. Коноплі з собою не взяв, полінувався її тут варити. Амінопелець забув взяти. Маю пелець минулого року. 15-20 градусів вода. Не підходить він під таку холодну воду, але інакшого варіанту в мене нема. Я висипаю його, це десь буде майже кілограм. Але для того, щоб він швидше почав працювати, я його залию дуже гарячою водою, майже кипяточком. І ще в мене є такий пелець. Теж не під супер холодну воду, під трохи теплішу, але іншого нема, тому сиплю його. Його дуже багато сипати не буду. От. І це зараз. Ага, і ще дам трошки бойлів. Пасували би розчинні бойли, але їх теж в мене нема з собою. Є трошки варених бойлів. Їх би пасувало на половинки порізати, хоча б. В таку спеціальну штуку від річманки, яка ріже бойли на половинки. Це набагато швидше, ніж ножом це різати вручну. Зараз підігріється вода і залию це все. Заливаю той пелець кипяточком. Нехай починає швидше працювати. Ага, і заливається ліквідом. Збільшити запах. Швидше притягнути рибу. Це моя задача. Нехай настоюється, починає працювати. А я йду збираю спот і відіб'ю на коликах якусь дистанцію. Буду я кліпсувати 70 метрів, нічого я не маркерив, отак просто. Подобається мені 70, буду ловити на 70 метрів. Точніше годувати 70, а ловити поки що ще не знаю де. Ну десь близько біля того, де загодую. Спот готовий. Все, полетів сьомий з помп, поки що маленька пауза, дивимося, що зміниться в плані кльову. Оп, перше клюнуло. Перша покльовка. 10-та година. Щось маленьке. Десь напевно на кілограм. Маленький, красивий. Гачок вже сам вискочив. О, запутався мені. А ні, все нормально. Але дуже активний. Ось такий кабанчик. Уху! Перша рибка. Дуже маленький, а рот у нього величезний. Отакий карпік. Відпускаємо його. Друга покльовка. Може то не тузик,
Зараз перевіримо. Вігора не клювало. Я приїхав допомагати, вігора клює. Так, так клює. Ослик, давай допомагай мені, на другу вудку виважай. Недаром я приїхав. Відійти кудись? Так, давай, десь посунеться в сторону. Я можу навіть влівочка, а де твоя жилка йде, щоб я перекину правильно? Вон шок вже. Якщо це тузик, то тут досить сильні тузики. Так, я так само першого виважував. Мені зовсім не відчувається, що це тузик. Хіба може, це що він дуже трохи... маленький тузик, скоріше. Що він трошки дьорганий, але ну, він так добре тисне. Так? Нічого собі, я здивований. Тебе теж був лаваш? Так. Ух ти, у мене був собі. Такий гарний лаваш. Та в мене теж гарний зараз буде. Ні, у мене гарніший був. Добре. Який ти живий? Тузик, тузик. А ні, то трошки більший. Той півторачку, напевно, має. Угу. Ось бачиш, в тебе грузик звалився. То просто я взяв виважувати, тому більший. Так, я краще поки що відійду. Так. Ось такий маленький о, карпик. Слухай. Зараз знімемо гарно. Десь на 2-2,5 кілограмчики. Воу! Ох би зараз Ігор злетів у воду, було би. Був би тік-ток-контент. Ні-ні, нам не треба тік-току-контенту. Ні, напевно, тік-ток-контент був би, якби я впав у воду. Так. Бо я взагалі-то в офіс їхав. Все? Славік приїхав мені допомагати. Ігор мене спокусив тою рибою, тепер я теж хочу зловити рибу. Куди покажеш, що я буду закидати. Але я буду робити все, щоб вона максимально не клюнула. Стік, зроблений рік тому на теплій сітці, він рік стояв вже, бітурбу, не знаю, чи видно, вже такий поцвивший трохи, білий, теж рік йому вже. Гачок новий і повідок новий. А так це все дуже, ми б на таке ніколи на змаганнях не ловили. А зараз цікаво буде попробувати, чи на то може клюнути риба. А чок кранк восьмий, безбородий. А як ти будеш ловити, якщо у нас тільки два сигналізатори? О, то окрема історія. Зараз я закину, поставлю, тоді будемо думати. Це буде формат айронфішу, коли не можна сигналізаторів і треба візуально дивитися за покльовкою. Зараз якусь патичку знайдемо. Коротше, зараз буде цікаво. Закидаєш? Не думав я, що я буду закидати сьогодні. Все, я закинув свою вудочку, але в нас немає третього сигналізатора, тому, як то краще показати, тому воно отаке будемо ловити. Як воно почне рухатись, то треба буде тягнути. Віриш, що воно буде рухатися? Ой, не знаю. Воно має впасти. Якщо буде клювати, воно має просто впасти, дзенькнути камінь об грудпот, і ти почуєш, що клюнуло. Домовились, чекаємо покльовку тоді. Дивись, клює. Та ти гониш. Та дивись. Ти знімаєш там, та? Так. То капець. Скільки воно пролежало? 8 хвилин? Дивіться, що сталося. 8 хвилин пролежало. Та треба тягнути. Камінчик опустився. Камінчик опустився. Дивимося, що там. Так, його треба зберегти. Ти зробив все, щоб воно не клюнуло. А воно клюнуло скорше, ніж свої всі покльовки. Але якась маленька. Дивно, що стік ще не йде з ним. Я думав, там стік ще не розчинився. Дивись, яка гарна. Ну, така сама, як в мене перша була. Може, навіть та сама. Слухай, я не збирався з рибою щось робити. Рибку ми зловили і відразу відпускаємо. Рибка невелика. Сіли ми їсти, з'їли по бургеру. І в мене покльовочка. Легенька-легенька. Знову на той камінчик. А там не тузик. Але що цікаво, він просто поплив вправо. Слухай, він зараз просто там на берегу вийде в сусідніх секторах. Я його не можу... Його зараз в воду падає. Добре, просто... що не вода в болото. Я його просто не міг зупинити, а він вон зараз за траву зайде взагалі. Ну я не знаю, якби були змагання, він би вже зібрав, напевно, 5 сусідів вправо. А я його сам візьму в підсак. Зможеш? Потренуюсь перед Робінзоном. Потренуєш сходи?
Тут нема сходів. У мене вдома є сходи на 5-й поверх. Ага. Ти можеш підняти тут поцій. О, дивися, то десятка плюс. Та яка десятка плюс? Що ти мені то говориш? Та йди подивись. Ти не бачив? Ні, не бачив. Може навіть більше. Бляха, диви, як він викручується. Та подивись, який він здоровий. Ні. Ні, десь на 16. Ну, сазанчик хороший. Та де, яка десятка? Це десь 6-7. То на стік річної давності і на бітурбу, яке поцвило. Та ні, вже хай буде так. Все-таки візьмеш мені його. Або давай я сам. Ну, зійде, то зійде. То ж не змагання. А ну, я так думав, що це тузик. Оп-оп-оп, пішов. Тікає. Тікає. Тримаю його, бо зараз втіче. Все, вроді втомився. Зараз побачимо. Красивий карпик. Красивий. Оп! О! В твій підсак він не влазить трошки. Слухай, та він класний. Я тобі кажу, що то не сімка. Піднімеш сам? Якщо не піднімлю, то можна закінчувати кар'єру рибальську. То десятка точно. Хороший. Чекай, я полею мат. Все? Ти вже недавно приїжджав. Можу вже їхати. Так. Ти вагу маєш? Маєш. Я не буду дуже високо піднімати. Трацька вже мене, йолки. Я ще в офіс їхати збираюся. Маєш силу тузика підняти? О! Руки нормально? Руки нормальні. Ой, яка махіна. Ой, скорше, бо він зараз збирається хвостом тріснути. Підходить вже третя година. Слайк вже поїхав. Приїхав, закинув свої старі стіки, старі насадки, зловив дві рибки на моєму кормі. Одну більшу, одну меншу і поїхав. А я тут вже сижу стільки часу, зловив тільки три. Точніше, дві зловив, одна мені під берегом зійшла, за щось зачепилася. Я ще продовжую ловити. Думаю, ще посижу до вечора. Корм я вже весь викидав, що собі заготував. Тому зробив собі ще трошки корму. Покажу. Тоже такий палець не дуже для такої холодної води, але залив його кип'ятком. Він вже почав трошки розчинятися, працювати. Зараз його теж закидаю. І то вже буде кінець погодування. Тому і того мені вистачить. Тому продовжую ще чекати рибку. Сподіваюся, якусь трохи більшу зловлю. Так, погнав годувати. Клює. Ні, маленьке щось. Невелика риба. Невеликий карпік. Ось така невеличка рибка, десь на 1.5 кілограми. Відпускаємо, ловимо далі. То капець, знов клює. Перша будка поїхала. Перша вудка поїхала.
ось такий невеличкий тузик. Відпускаємо. Знову покльовка, перша утка. Ставлю на те, що це знов тузик. Є. Ще одна півторачка або двійка. Велика рибка, клювати. Опа. Що клює, ще одна? Ну, не знаю. Ладно, поки з тою розбираюся. Такс, дуплет. Відпускаємо цю рибку і тягнемо наступну. І тягнемо другу. Тузик, не тузик. Схоже, ще один такий самий. Один. Десь на 2 кілограми. Ось такий ще один карпік. Відпускаємо його. Ні одна палка не закинута. Круто. Опа, риба є. Знов тільки но закинув. Ах, зачепив все першу. Палку я взяв досить жорстку. Чесно кажучи, я не вибирав, яка вилізла з чохла, таку і взяв. Палка дуже жорстка, тому треба відпускати більше трикціон. Щоб рибу не пошкодити. І не бажано сильно форсувати, навіть якщо це тузик. Губа сильно розбивається. Є. Є ще одна двійка. Усе, діло йде до вечора, значить моя риболовна сесія буде вже скоро завершуватись. Зараз я вже вимотую свої палки і буду збиратися їхати додому. Загалом я отримав щось 7 чи 9 клювань. Одну рибку я не взяв, бо вона зачепилася за щось метрів 10 від берега і стався обрив, а всі інші рибки я зловив. У мене всі рибки були в районі від кілограма, десь, напевно, там до 2-3 кілограм. Всі маленькі, великих не було, але радує те, що не було ні одного сходу. Що на кренк 8 безбородий, що на міксу 6 безбороду, не було ні одного сходу. Кількість клювань була однакова, що на міксу, що на корду, що на міксу, що на кренк, при тому, що я їх ставив порівну. Однакова кількість кренк, однакова кількість мікса. Приїжджав до мене Славік в обід, він зловив 2 рибки, одну маленьку і одну велику. 9300 в нього вона заважила. Він ставив свою третю вудку і на неї ловив. От, в нього теж не було ні одного сходу. Тому, в принципі, криш-тест безбородні гачки прийшли, і на них можна сміло ловити і не переживати, що риба буде сходити. У мене вона під берегом такі викрутаси робила сальто подвійне, потрійне, і нічого, жодна риба не зійшла. Тому я спокійний і налаштовуюся їхати через 2 тижні на Робінзон на Кричевичі. Там ми будемо виступати окремо. Окремо я, окремо Славік і окремо ще 26 або риска 28 учасників. Тому я помаленьку збираюся додому, вимотую палки. А ви не забувайте про приз. Для того, щоб його отримати, треба підписатися, написати коментар і у вас є шанс його виграти. Тому не опускайте свій момент. Все, всім па-па, я збиратися.